Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось такий монстр епохи соціалізму. Це блок живлення, воно ж зарядний пристрій, моделька М131. Оригінальної його схеми, на жаль, не зберіглося. В інтернеті також ніяких схем його немає. Тільки фотографії зовнішнього вигляду, тому будемо ремонтувати, як то кажуть, методом проб і помилок. Сподіваюсь, тут нічого складного немає. У нас тут 4 індикатора режимів роботи, вольтметр, амперметр, пара перемикачів. Тут у нас мали б бути гнізда, але, на жаль, вони не збереглися. Все під'єднано на славнозвісну синю ізоленту. Зі слів власника, одразу згорає запобіжник після вмикання. Я тут подивився, їх 4 штуки, 3 взагалі немає. Єдиний стоїть 4-й, він згорівший, тому зараз підмотаємо сюди проволочку і спробуємо його ввімкнути в мережу. Як то кажуть, жучок ми поставили. Перше вмикання я буду робити через лампочку. І тепер все це вмикаємо в розетку. Що ж, пробуємо вмикати. Ух ти, блін! Він ще й б'ється струмом. Про це ніхто нічого не говорив. А ну, зараз візьмемо тестер. Дійсно, на корпусі є напруга. А чому? А якщо ми вілочку переставимо іншим боком? На корпусі напруги немає. Спробуємо ввімкнути так. Як бачимо, у нас лампочка світиться. Значить, присутнє коротке замикання. І плюс до того нова проблема – це на корпусі є напруга. Коли ми міняємо вилочку іншим боком, на корпусі є фаза. Будемо розбиратися ще й з цим. Добре, розбираємо цього монстра. Я так розумію, потрібно відкрутити 4 болтика зверху. І верхня кришечка має бути знята. І ось так виглядає цей монстр із середини. 4 трансформатора, велика кількість діодів. І на відкидній кришечці у нас індикатори, запобіжники, лампочки, також пара діодів і тумблерки. Деякі проводки не під'єднані, значить вони не потрібні. І я вже бачу проблему, чому воно не працює. Це згорівша обмотка на одному з трансформаторів. Оскільки на 4 запобіжниках у нас стояв тільки один, це, мабуть, і є той самий, який стояв на цьому трансформаторі. Всі інші були не задіяні. За кадром я продзвонив усі проводки, оскільки схеми немає, тому довелося все робити методом тика. І ситуація у нас така. У нас мається 4 запобіжника. По одному на кожен трансформатор. Оскільки 3 запобіжників взагалі не було, 3 трансформатора в нас були не задіяні. А на 4-му якраз стояв запобіжник. І цей трансформатор у нас з згорівшими обмотками. Саме, мабуть, із-за нього в нас і йде коротке замикання на корпус. Оскільки в нас живлення фаза є 0, один з проводків йде напряму на трансформатори, всі вони під'єднані паралельно. А інший проводок йде через тумблер. І коли ми вилочку вмикаємо так, що виходить
на цьому, скажімо, фаза. Якщо вона попадає напряму на трансформатори, то відповідно одразу на корпусі з'являється напруга через замкнуту обмотку трансформатора. Якщо ми перекидаємо вилочку, що у нас фаза йде через тумблер, то в нас фази на корпусі нема до того часу, поки ми не ввімкнемо тумблер і відповідно не ввімкнуться трансформатори. Зараз я тестером перевірю обмотки трансформаторів. Ставимо на оми, оскільки у нас запобіжник кожен на свій трансформатор, тому одним щупом я торкаюся до загального провода, який йде на всі трансформатори, а іншим будемо торкатися до кожного виходу запобіжника. Тут нас показує 4,9 Ома, на іншому трансформаторі 4,7, 4,6, третій трансформатор 4,8 і четвертий трансформатор 2,7. Це саме той трансформатор, який згорівший. Тому, щоб перевірити теорію про те, що фаза на корпусі з'являється із-за згорівших обмоток трансформатора, я просто зараз візьму його, відпаяю. І якщо фаза на корпусі не з'явиться, значить одну проблему ми вирішили. А далі вже будемо думати, що робити з цим трансформатором і як відновити зарядний пристрій. Я відпаяв проводок, який йде на всі трансформатори. Другий проводок я відпаювати не буду, оскільки він йде з четвертого запобіжника. Я просто витягну його звідси і ставити його не буду. Тому відпаювати його немає сенсу. Просто зараз спаяю оці проводки, заізолюю, щоб в нас були задіяні 3 інші трансформатори, які, сподіваюсь, будуть цілі. Так, проводок я спаяв. Тепер зараз перевіримо, чи є в нас на корпусі замикання. Все, замикання пропало. Одну проблему вирішили, тепер слідуюча проблема, як нам зробити, щоб воно працювало. Оскільки цей трансформатор вже негодній, можна, звичайно, замість нього переставити цілий. Але я просто візьму зараз, поставлю один з запобіжників на будь-який трансформатор і перевірю напругу на виході. Можливо, воно з'єднано якось паралельно, і нам не потрібно буде нічого перепаювати. Зараз я запобіжник із четвертого трансформатора, який згорівший, переставлю на, скажімо, давайте на третій. І давайте пробуємо зараз вімкнути. Знову ж таки, спочатку попробую через лампочку, на всякий випадок. І тепер пробуємо вмикати в мережу. Струмом, здається, не б'ється. Третій трансформатор працює. І, судячи по вольтметру, напруга є. І тепер нам потрібно перевірити, чи ця напруга є на вихідних клемах. Звичайно, це можна перевірити. Напруга є. Зараз від'єднуємо лампочку, вона вже не потрібна. Скільки короткого замикання і так немає. Тепер можна сміло його вмикати в розетку вже без лампочки. Струмом не б'ється. Повертаємо вилочку іншим боком. Струмом не б'ється. Все чудово. Зараз перевіримо, чи співпадає напруга
на клемах на виході з тою, що показує вбудований вольтметр. Вольт. Під навантаженням вона просяде до 14-15, якраз нормально. Зараз спробую під'єднати лампочку. Як бачимо, все працює. Зарядний пристрій можна вже повністю складати. Ну що ж, на цьому все. Монстра епохи соціалізму ми відремонтували. Як бачимо, все працює. Можна віддавати його хазяїну. Цей у нас з 88-го року. Зараз у нас 2022. І за цей період тут згорів лише один трансформатор. А їх тут у нас ще залишилось 3 штуки. Тому цей шедевр радянської техніки переживе ще не один десяток автолюбителів. Якщо відео було для вас цікаве, не забувайте за лайк і підписку. І до зустрічі!